приїхали в Чернопіль, Я хотів запитати вас про довоєнну домашню аптечку. Що в ній було? Чи була вона взагалі в хаті, чи була така потреба? Та що, не певно, що було. Перелічіть, що тут це. Людина була. Так. Якийсь бандаж був. Ще що? Вазелінка. Від ці пігулки, як живіт болить. Які саме? Каплі до носа, я не пам'ятаю, каплі до носа. А ото все було з натуральних... Ніякої хімії? Так, так. То не хімія була, все було натуральне. Та пішов, Боже мій... Ще купіть якось так. Так, та й пішов до пана Бекісевича, що болить. Не треба доктора було. Він тобі відразу дав і на тому кінець, і все, йде додому і лікуйся. Чи існували якісь такі народні, популярні засоби від застуди, щось таке? Чому я це кажу? Калина, малина. Традиційно. Так. Я чув, що таке, здається, в Сушкевичі я прочитав, що після війни, коли босими бігали по вулиці, десь поранив ногу, то нафтою мастили. Чи нафтою? Нафтою. Нафтою. Просто поливали нафтою трошки. Так. Ви щось пригадуєте таке? Так само сказав, не знаю. А от щось таке, я вже не від одного чув. А хто це мастив, не знаю. Ну, діти, поранив ногу, перев'язав. Ну, нафтою замастив, може бути. Боші ноги. Та що-небудь поранив, рано. Так, так. Замастив нафтою. Може бути. Може бути. Ви такого не пам'ятаєте. Таке, як банки, наприклад, застуди. Було щось таке, чого зараз? Були банки, були, так, обов'язково. Це коли вже сильна дуже застуда? То не в кожній хаті було, але там на пару хатів, в одній хаті баньки були. Баньки, ставити баньки. Баньки ставити? Так, ну і то, той, хто мав банкет, він мав ставити ті баньки. То прийшов, поставив, там йому чи заплатили, чи що, ставили баньки. Для тих, хто не знає, від чого банки були? Це від сильної застуди? Так, так, від застуди. Щоб легені, щоб запевні легені не було, щоб туберкульоз було. То на плечі ставили, на груди ставили. Ставили на плечі, на груди. Ну то вони й досі ставлять. Це мали спів. Ну і добре. Мали фатки. То відтягує, то потім такі синяки робляться, то відтягує простуджену кров. Якщо сине, значить добре було, то значить витягує. Так. А якщо червоний, там вона... Не робили так. Угу. Сини. Вузькі хаті. Баньки були військово в хаті. Угу. Я пам'ятаю, вона... А, людина. То діти, то там... Боліло, там десь закалічив, там.